Це на два фронти, ще й проти ворога – онкології. Безпосередньо війна має вплив, бо порушена логістика, доступ до первинної ланки. Пацієнт же не відразу попадає в спеціалізований центр, він попадає до сімейного лікаря або до педіатра, який бачить зміни і скеровує його. А якщо зона була, наприклад, в окупації, зараз деокупована, але є міни, порушення, розбомблені мости і так далі, тому подібне, тобто доступ порушений. Відповідно, пацієнт може або не доїхати, або доїхати на пізних стадіях, де ефективність лікування в рази менша. Стосовно перших часів, так, звісно, так само, наприклад, є референс-лабораторії, які з діагностики онкологічних захворювань, і передати біологічний матеріал, приїхати, віддати в лабораторію було неможливо, бо не було сполучення. Наприклад, з Києва свого часу була одна дорога, ми дітей вивозили так званою дорогою життя через Білу церкву, і це займало більше доби без зупинки їхати, бо такий був трафік. І довести аналізи ще треба вчасно, і просто їх не робили, наприклад. А якщо не робили, то ти в сучасній онкології не будеш мати такої ефективності, як маючи на руках аналіз. Війна негативно вплинула на лікування онкологічних захворювань, спричинивши запізнілу діагностику та ускладнений доступ до життєво необхідного лікування раку. У прифронтових регіонах проблема з доступом до ліків. Аптеки зруйновані, люди потребують медичної допомоги, але для цього немає достатніх медичних закладів, багато лікарень знищено. А в тих, які працюють, наплив онкохворих дітей збільшився у кілька разів. 24 лютого було для всіх незвичайним днем. Тобто в той ранок, як ми проснулися і такі, треба їхати на роботу, а що змінилося? Для нас лишилися пацієнти, які нас потребують. Але пізніше, в перші місяці повномасштабного вторгнення пацієнтів стало більше, раптово. Це були діти з центральної України, зі східної України, їх було багато, і вони всі приїхали раптово. Приїжджали посеред ночі, посеред дня, по 20, по 30 дітей за раз, і для нас це було незвичне навантаження. Багато пацієнтів, складні пацієнти, які наступний день після хімії, в момент хімії, тобто пацієнти, їхнє лікування не чекає. Рак не чекає завершення бойових дій, не чекає завершення повітряної тривоги. І тому вони приїжджали до нас. Ми працювали практично цілодобово, могли по 3 доби не виходити з лікарні, тому що було багато роботи. Якщо подивитися на рік, який минув, то загалом у нас пацієнтів було більше, стало більше. Зараз є більше пацієнтів. Це багато пацієнтів саме зі східних областей України, з центральної України. Часто це є складні випадки, бо через бойові дії надання медичної допомоги відтягується з різних причин. В основному це є, батьки сидять в підвалі з дитиною, бо є обстріли, куди вони підуть? І лікарні знищені, лікарів або нема де працювати, бо лікарні знищені. Тому часто діти приїжджають важкими, з хворобою, яка є затягненою. Попри війну, лікарі найбільшої дитячої клініки України, Київського ОХМАТДИТу, продовжують боронити життя дітей. Так, на наступний день повномасштабного вторгнення в лікарні провели трансплантацію кісткового мозку 15-річній дівчині. Навіть коли на вулицях столиці України тривали бої, дитячі онкологи продовжували рятувати хворих на рак. І то із неба, така як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як твій улюблений далі. Така, як ти, бувай раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття. Коли без тебе. Дитячі онкологічні центри уже 14-й місяць працюють нон-стоп, оперують без перепочинку. Багато із них, такі як Леся Лисиця, змушені цілодобово жити у лікарнях, забравши туди навіть своїх дітей. Ти розумієш, якби в принципі почалось, але ти не можеш спинити лікування онкологічного пацієнта, бо почалась війна, комусь там щось в голову захотілось бомби кидати. Тому якби садочки закрились, школи закрилися, відповідно, дітей самих ти вдома не залишиш, бо вони ще маленькі, якби в такій непередбачуваній ситуації важко це наважитись. Ну і плюс ми живемо в тому дуже близько до того славнозвісного регіону Буча, Ірпінь, Гостомель, тому лишати одних дітей вдома було важко. І враховуючи той об'єм роботи, який треба було робити, їздити з дому на роботу, з роботи просто не було можливості. Не всі лікарі могли доїхати до роботи, будемо відверті. Хтось, в мене 3 колег жили в Бучі. Один колега був в окупації в Гостомелі, одна колега у нас була в Ворзелі в окупації. Тобто, відповідно, і медичний персонал теж не весь, хто б хотів, міг доїхати до роботи. Не всі медсестри могли доїхати до роботи. Необхідність закриття якихось банальних потреб, шампуню, туалетного паперу, якихось медикаментів, навіть просто від простуди медикаментів. Це все також полягало на одні плечі. Війна змінила роботу дитячих онкологів в Україні. Під час війни це надвантаження, це велике навантаження, якого, мабуть, без війни не було б. Постійні є тривоги, і ми реально не знаємо, коли ця тривога є менш безпечною або більш безпечною. Ми все одно маємо по процедурі виконувати алгоритм дій. Насправді, це є і психологічний вплив на дітей, і на батьків дітей. Одним з наших девізів було «Child Life», тобто продовження життя в лікарні, незважаючи на онкологічне захворювання. У нас є лікарняні клоуни, концерти і так далі. Це все було, і це знов-таки ж допомогло психологічно пройти цей важкий період. Були непрості рішення, бо, наприклад, перебування в бомбосховищі пацієнта в ранній післятрансплантаційний період – це надвеликі загрози втратити від інфекційних ускладнень. Приймалися вони важко, наприклад. Я приймав рішення з адміністрацією, що ми не будемо спускати пацієнтів, бо це їм нашкодить. Повітряна тривога, пацієнти всі підключені до крапельниць, ми всіх відключаємо, всіх несемо вниз, бо хтось не може йти сам, когось треба нести, когось треба вести. Літають ракети, а ти оперуєш, бо в тебе нема іншого варіанту. Ти не можеш всіх пацієнтів спустити, залишити на горі, а піти сам в бомбосховище, або всіх пацієнтів спустити і прооперувати в бомбосховище. На плечі дитячих онкологів лягли й нові обов'язки. Так, у Київській національній спеціалізованій лікарні «Охмадит» онкологи-офтальмологи почали лікувати бойові травми очей у дітей. 22-й рік – це дуже велика кількість травм серед цивільного населення. І це не тільки мінно-вибухові травми, або діти знайшли розтяжку, як у нас з 2014 року було багато травм, діти знайшли десь якусь міну, її кинули, або розтяжку і тому подібні речі. А це були дуже серйозні травми і результати ракетних атак, як я недавно дивилася, людини, в якої роздроблена половина обличчя. І цю половину обличчя повністю треба відновлювати.
Російський агресор систематично вчиняє воєнні злочини в Україні: бомбардування лікарень та медичних складів, розграбування аптек, обстріли машин швидкої допомоги. Та українські дитячі онкологи продовжують рятувати пацієнтів, іноді ціною свого життя, як це сталося із Оксаною Леонтьєвою. Вона працювала у відділенні трансплантації кісткового мозку в Охмадиті. 10 жовтня лікарка поспішала на роботу і, потрапивши під ракетний обстріл, загинула. Негативний вплив несе на пацієнтів і втрата лікарів, бо є певні дослідження, коли, наприклад, відсутність лікарні або загибель лікаря, який потенційно міг полікувати, бо щоб лікар з'явився, це 6 років освіти, це 2 роки інтернатури, це спеціалізація, сукупна для формування лікаря необхідно 10 років. Тобто зараз ми маємо витратити 10 років на навчання лікаря, а за ці 10 років, наприклад, та сама Оксана могла врятувати енну кількість пацієнтів. Ворог завдав масованого ракетного удару по всій Україні. Не виключенням став і Київ. Поряд з нами були зруйновані дитячі майданчики, офісні будівлі, був обстріляний пішохідний міст. Ворог питається залякати нас, але наші лікарі на місці. Ми всі працюємо і надаємо допомогу на самому високому рівні. Ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони нас боронять. Ми робимо все можливе, щоб діти були здорові. Слава Україні! Слава нашим героям! Робимо все для майбутнього України. Для порятунку хворих на рак українських дітей об'єдналося усе суспільство – медики, волонтери, благодійні організації, представники влади. І не лише в Україні, а й по цілому світу. Звичайно, я не можу не згадати міжнародний проект Safer Ukraine, бо в нього були залучені всі ми, в тому чи іншому сенсі, наша влада, наші благодійники основні і асоціація. Бо не було можливо, якби ми не мали такої структурованої якоїсь спільноти, яка була готова відповісти на цю ситуацію. І в Україні ми за допомогою фахівців, які були в різних центрах, за допомогою фонду «Таблеточки», фонду «Запорука» і інших благодійних організацій, ми контактували з пацієнтами, з групами пацієнтів, з лікарями, проводили їхню евакуацію до Львова, Західноукраїнського центру. У нас така географічна позиція. І далі з допомогою польської асоціації, СІОП Юроп, нашої асоціації, ми формували конвої з дітей, які їхали на лікування в найкращі лікарні світу. Ми мали у Львові лікарів з різних лікарень, деякі приїжджали зі своїми пацієнтами, деякі лишалися, допомагали нам. Тут є наша команда і Юлія Наговіцина, представник таблеточок, Михайло Диров приїхав з Миколаєва, доктор Істомін з Києва. Ми робили евакуаційний розподіл пацієнтів і готували величезні конвої. В цифрах це також якісь неймовірні цифри. На даний момент це йде 13-й місяць. І проект триває. Він все одно має певну потребу, тому що є сім'ї, які все-таки приїжджають з далеких регіонів, там, де досі стріляють і потребують їхати, але їх тут нічого не тримає, на жаль, або ж якісь складні випадки. На даний момент 1400 пацієнтів зареєстровано в реєстрі, які лікувалися або лікуються в Європі. 400 волонтерів було залучено зі всього світу до цього проекту, і кожен з пацієнтів має повністю перекладені медичні висновки і супровід. Тодішній головний лікар Національного інституту раку згадує, як евакуйовували дітей із цієї клініки в Києві, в той час, як російські ракети били по житлових кварталах столиці. Були 40 дітей в дитячому відділенні дитячої онкології, які були або після операції, або після хіміотерапії, або перед операцією готувались. Також були пацієнти і дитячого дорослого віку після трансплантації кісткового мозку аутологічно, і одна дитина була після всіх процедур, які передували проведенню трансплантації. І, власне, трансплантація мала відбутися 24 лютого. Дітей ми централізовано під керівництвом Міністерства охорони здоров'я з допомогою благодійного фонду «Запорука» Наталія Ніпко, за що я ще раз дякую і кожен раз буду дякувати, організували евакуацію до Львова.
Потім перехід кордону і лікування за кордоном. Це і Франція, і Сен-Джуд, Сполучені Штати Америки, і Польща, і Німеччина, і багато країн відгукнулись допомогти з дитячою онкологією. Тоді, якщо пам'ятаєте, по фото, по відео багато було репортажів щодо аншлагу на залізничних вокзалах, неможливо добратися кудись, тому ми з керівництвом Укрзалізниці домовилися за окремий потяг, бо наші діти не можуть стояти чи сидіти всю ніч в потязі до Львова, вони в обмеженні в пересуванні, і вони вмушені бути або в лежачому положенні, або в іншому, і не бути стиснути, скажімо так, фізично. Тому Укрзалізниця нам виділила окремий вагон, і ми пацієнтів саджали з батьками дітей в залізничному депо, а не на вокзалі. І, власне, коли потяг вже прибував на перон, то цей вагон не відкривався для того, щоб туди не підсаджувалися інші громадяни. Коли почалася повномасштабна війна, Михайло Адиров працював дитячим онкологом у Миколаєві. Він особисто рятував тутешніх маленьких пацієнтів та переправляв їх на Західну Україну. 7 діб в дорозі, фактично без відпочинку та їжі. В день початку війни, 24 лютого, ми зрозуміли, що швидкість наступу на півдні України була досить високою. Ми зрозуміли, що нам потрібно евакуювати дітей саме з міркувань безпеки, тому що на той час ми дійсно не розуміли, де зупиниться. І вже 25 лютого ввечері ми почали першу евакуацію дітей, тобто це відбувалось групами, спочатку власним транспортом до Львова. І там вже на той час почав формуватись хаб, де збирали дітей зі всієї України, і організованим шляхом в проєкті Safer Ukraine, тобто діти вже переправляли в закордонні клініки. Та найважче було рятувати дітей із регіонів, що вже були окуповані росіянами. Працівникам благодійного фонду «Таблеточки» вдавалося робити майже нереальні подвиги. З таких випадків, що запам'яталися, це дійсно вивезення дітей або з гарячих точок, або з окупованих територій. Зокрема, це був Чернігів на початку, бо він вже тоді дуже потужно обстрілювався, і ми змогли вивезти дітей з Чернігівської лікарні лише з 3-ї спроби. Один раз автобус завернули наші військовослужбовці, які не дали, сказали, що це небезпечно їхати зараз. Один раз вони самі не змогли виїхати, бо почався обстріл. І лише з 3-ї спроби, але всі так тримали. Не було ніякої гарантії, що діти в безпеці доберуться. Але оцей автобус, його передавали, знаєте, з пункту на пункт просто вели. І вдалося довести їх до Києва, помістити в лікарню в Києві і потім з Києва відправити на Львів. Херсон ще був складнішим. Це трапилось вже в квітні, ми їх вивозили останніми, бо до того моменту всі, хто масово хотів виїхати, всі відділення вже евакуювались, і залишався Херсон, він був окупований, і довго не було ні зв'язку, ні можливості. І я не буду розповідати всі деталі, тому що насправді те, що відбувалося, воно відбувалося скажімо, не дуже, напевно, в законному порядку, бо законів там не було на той момент. Це були машини, які були найняті і які при в'їзді в Херсон змінювали номери свої. Вони якось домовлялися з російськими військовослужбовцями, які стояли в місті. Вони везли в той бік гуманітарку, а в інший бік вони повезли дітей. Але не всіх онкохворих дітей вдавалося евакуювати. Стан деяких із них не дозволяв тривалих переїздів. Ті, хто залишились, вони залишились жити в інституті раку. Ми зробили укриття в підвалі майже на 50 ліжок, забезпечили новими матрацами, білизною, ліжками, стратегічним запасом води, вайфаєм, кавою, харчуванням, дякую за волонтерам, так само допомагали. Там були ми, персонал лікарні, і, власне, і пацієнти, які не змогли поїхати. Всі ми майже там понад 2 місяці, не майже, а понад 2 місяці прожили в інституті, допоки не було виведено російських військ, ми наші ЗСУ не відбили. Незважаючи на понад 14 місяців повномасштабної війни, онкологічна служба в Україні продовжує розвиватися.
Травня було, по суті, хтось швидше, хтось пізніше, залежить від географічної локалізації, було відновлено лікувальну роботу, по суті, в основних національних центрах і в регіональних також. Фото є з відділення онкогематології, відділення онкогематології Охмадиту, там почали повертатися пацієнти, лікарі там весь час були, пацієнти і аніматори, і тому це фото символізує те, що відбулося. І неймовірно, але технології продовжили зростати під час війни, що свідчить про величезну системну роботу до цього, тому що те, що добре організовано, не ламається. На даний момент в Україні виконано 64 алогенних ТКМ і 47 з них МДСЛ Охмадит з неймовірною командою відділення трансплантації кісткового мозку і пана Лисиці. З такою знаковою подією, зокрема, нова технологія – це застосування Total Body Radiation як кондиціювання при трансплантації саме в цьому році, вперше в Охмадит. Ось звіт за 2022 рік Центру трансплантації, де 31 трансплантація кісткового мозку дітям, і знову ж таки зверніть увагу на Охмадит, скільки там виконано алогенних неродинних трансплантацій саме у цьому році. Це в таких умовах і в такій складній логістиці це неймовірне досягнення. Окрім потужних дитячих відділень у Київському національному інституті раку та Охмадиті почало функціонувати і відділення дитячої онкології, гематології та імунології на базі першого медичного об'єднання Львова. Ми таким чином переправили, мабуть, більшу кількість дітей на ефективне лікування за кордон, але десь влітку вже ми побачили, що є така релокація людей в Україні, тобто західні регіони почали як-то мати більше навантаження, більше населення, більше пацієнтів. І фактично ми зрозуміли, що частина людей повертаються, частина дітей, вони не одразу можуть повернутися, наприклад, на схід України, або вони взагалі втратили домівки. Ця лікарня має всі потужності для первинної діагностики дітей в плані при підозрі. Якщо виникає підозра, то ми маємо виконати певний перелік обстежень, це комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, виконати деякі інвазивні процедури. Тобто стало зрозумілим, що ця лікарня абсолютно має всі ці потужності. В серпні ми почали свою роботу, і здебільшого це були насправді перший пацієнт у нас з Харкова. Тобто вони втікали від війни з Харкова, жили на Львівщині, і у дитини було діагностоване злоякісне захворювання. Пацієнти з півдня України, Херсон, Миколаїв, Одеса. Тобто ми побачили, що кількість таких пацієнтів є, вона постійна. Зараз у відділенні перебуває 24 дитини. Майже 70% з них – це все ж таки діти з інших регіонів України. Відділення та лікарні першого медичного об'єднання Львова надають допомогу як онкохворим дітям, так і дітям, що постраждали від обстрілів. Значну увагу тут приділяють реабілітації маленьких пацієнтів. Це Андрій. Він захворів на гостру лейкемію, перебуваючи на заході України у зв'язку із війною. І поки він проходить хіміотерапію, команда фізіотерапевтів, реабілітологів систематично працює з хлопчиком. А Софія потрапила під касетний обстріл. Осколок пройшов через мозок. Завдяки наполегливій праці реабілітологів вона знову може рухати пальцями. Потрапив під ракетний обстріл і Яша. Після травм отримав інсульт та завдяки фахівцям першого медичного об'єднання Львова повертається до повноцінного життя. В іншій потужній клініці, західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі, функціонує клініка дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. У нас була рекордна кількість пролікованих пацієнтів з солідними нейроонкологічними та гематологічними хворобами. Це є кількасот, кількість доходить до 500. Ніколи не мали стільки пацієнтів, це неймовірна кількість. І розвиток лабораторії молекулярно-генетичної завдяки активній участі благодійного фонду «Крила надії». Порятунок онкохворих дітей в Україні став першочерговим напрямком діяльності кількох благодійних фондів. Так, згаданий «Крила надії» профінансував купівлю унікальної ПЛР-лабораторії. Досі така лабораторія була лише у Києві. Через витрати на переїзди в час війни на результати доводилось чекати довго. Тепер у Львові зможуть швидко робити обстеження для дітей, хворих на рак.
Згаданий благодійний фонд «Таблеточки» також продовжує опікуватись маленькими пацієнтами. Війна змінила нашу діяльність, але не змінила нашу місію. Ми продовжуємо допомагати онкохворим дітям в Україні протягом всього шляху пацієнта, тобто з моменту діагностики або підозри на онкологічний діагноз, і до моменту або одужання і реабілітації, або до моменту смерті дитини і підтримки родини після смерті дитини. Війна привнесла, на жаль, нову програму до нашого фонду – це евакуація дітей. Ми теж започаткували окрему програму підтримки українських родин за кордоном. У нас є окремий координатор, яким цим займається. І ми наразі перебуваємо в тісній комунікації з 500 родинами, які перебувають за кордоном. Ну і підтримуємо з них фінансово там біля 200 родин, ті, які потребують. Благодійний фонд «Запорука», що брав активну участь в евакуації дітей, на сьогодні завершує грандіозний проект «Дача». Його ідея – втілити дім далеко від дому. Це буде єдиний в Україні центр для родин з онкохворими дітьми, в якому вони зможуть безкоштовно жити разом протягом лікування. Варто відзначити і роботу благодійного фонду «Із янголом на плечі». Так, вони сприяли будівництву кріобанку та закупівлі обладнання у Львівську клініку дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. І попри жахи війни, працівники фонду не лише допомагають фінансово, а й приносять для маленьких онкохворих пацієнтів дитячі свята. Можна